Вітаю усіх наших глядачів в ефірі «Телекур'єр». У студії новин для вас працюють Анастасія Полєшко та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. 19 липня в 55-й окремій артбригаді вшановують пам'ять загиблих в АТО військовослужбовців. Вони йшли, захищає кожну маму, кожного дитину, навіть майбутнього. Рибний контроль. Чи загрожує ботулізм на курорті? За результатами перевірки ми задоволені станом обігу рибної продукції в супермаркетах міста Бердянська. Без телебачення. Чому зникає цифровий сигнал на острові Хортиця? Можна обновляти ті ж тюнера, ті ж прошивки, то техніка все время йде вперед. Поэтому... Лучше, конечно, там 2-3 года проходит, ну 3-4 года проходит, ну и как бы поменять. Боги війни. 19 липня в 55-й окремій артбригаді визначено днем шанування пам'яті загиблих військовослужбовців. Саме цього дня, 3 роки тому, формування втратило першого військовослужбовця у зоні АТО. Від уламку міни під селом Дякове загинув офіцер Сергій Білокобильський. Протягом 3 років війна на Донбасі забрала життя 12 артилеристів. В руках вояків 12 портретів. Це обличчя героїв 55-ї артбригади, яких забрала війна на Сході. Серед них Сергій Білокобильський. Офіцер загинув від уламку міни 3 роки тому. Це перший котел. 2 батареї приймали участь в боях. Східніше Амросіївки. Майже 1,5 місяці в оточенні. І, на жаль, я пам'ятаю цей день, мабуть, на все життя запам'ятається, коли мені зателефонував командир підрозділу, підполковник Лавриненко Олександр, і доповів, що наш бойовий товариш у нього на руках. Впродовж 3 років збройного протистояння на Сході артилеристи втратили ще 11 побратимів. Старший сержант Євген Сиротин, якому тільки-но виповнилося 21 рік, загинув під час виходу з оточення у Південному котлі 6 серпня 2014 року. Єдиного сина втратила мати. Вони йшли, захищає кожну маму, кожного дитину. Даже будущего. Они не успели родить своих детей в силу возраста. Но они очень хотели. Я конкретно говорю за своего сына. Он безумно любил детей, он безумно хотел мира. Євген Велетнюк показує фотографії свого сина Михайла Добролєта. Згадує, він був життєрадісним та добрим. Про це свідчать і світлини. Майже на всіх щиро посміхається. Михайло навчався в Дніпропетровському національному університеті. Потім працював на шахті. Втім, своє покликання знайшов у військовій службі. Вирішив підписати контракт зі Збройними силами після повернення із зони АТО батька. Скажімо так, він себе іскав немножко. По роботам на шахті не пішло, там пішло. Пацан есть пацан, что это? Там не понравилось. Я говорю, боже мой, ребенок, ты найдешь то, что тебе нравится. Но нашел он то, что ему нравилось уже, в принципе. Насколько я знаю, уже готовил документы на поступление в военное училище. Уже все там это самое не срослось. У складі 39-го окремого мотопіхотного батальйону Михайло Добролєт прослужив 8 місяців. 23 лютого життя солдата обірвала ворожа куля, котра потрапила у сонну артерію. Пам'ять усіх полеглих бійців 55-ї окремої артбригади увічнено і в музеї бойової слави, котрий нещодавно відкрили на території військової частини. Тут знаходяться десятки експонатів, зібраних впродовж 75 років – світлини, ордени та зброя. Недитяча забавка може коштувати дитині життя. 4-річна Даша Яковлева з Мелітополя, граючи сірниками, підпалила власну синтетичну сукню. Опіками 2-3 ступеню вкрито близько 70% тіла. Першу допомогу надали в місцевій лікарні, однак, зважаючи на стан дівчинки, було вирішено перевезти її до Запоріжжя. Ввечері 18 липня санавіацією доправили до обласного опікового центру, що в 5-й лікарні. Лікарі зазначають, дитина у важкому стані, потребує термінової пересадки шкіри, оскільки власна майже вся постраждала. Необхідні штучні замінники – мінімум 3, вартість кожного – до 30 тисяч гривень. Ці ожоги глибокі, циркулярні, тому стан тяжке, критичне. Сьогодні планується через кілька годин після інфузіонної терапії проведення першого оперативного вмішательства. Тобто дитині предстоїть серія оперативних вмішательств по удаленню
поврежденных участков кожи, которые проникают на всю глубину повреждения, с последующим закрытием. Сначала временными покрытиями, ну а затем, если будет такая возможность, собственной кожей. За данным фактом начато криминальное провадження за ознаками частини 1 статті 128 Кримінального кодексу України. Це необережні тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. І триває досудове розслідування та перевірка. Карається обмеження волі на строк до 2 років. Рибний контроль. Санітарна комісія Держпродспоживслужби перевірила кілька супермаркетів Бердянська. Звертала увагу на стан риби, що продається, умови її зберігання і транспортування, а також відповідну документацію. Курортне місто з постійною міграцією людей. Зона ризику щодо ботулізму. Ботулізм – це гостре токсико-інфекційне захворювання, яке зазвичай розвивається після вживання в'яленої або слабо просоленої риби, ковбаси, шинки, м'ясних, рибних, овочевих і грибних консервів. В Україні у 2017 році було зафіксовано 38 випадків захворювання, 28 з яких пов'язані з вживанням рибної продукції. Прямо зараз ми стоїмо біля одного із супермаркетів. Через лічені хвилини ми дізнаємося, чи загрожує щось здоров'ю покупців рибної продукції. У першому супермаркеті нас зустріли привітно. Одразу ж без затримок привели до відділу з рибою. Показали, що будь-хто з споживачів може впевнитися у якості рибної продукції. Помимо того, що проходить перевірку, лабораторию властного виробника, проверки документов, еще есть и свои независимые лаборатории. Другий пункт у списку визитов – супермаркет на Східному проспекті. Там на вході нас записали у журнал і після певних дзвінків все ж таки пропустили знімати. Що приємно здивувало, так це датчики температури. Будь-хто може впевнитися, що риба зберігається в належних умовах. Продукция вся, которая приезжает от поставщиков, мы проверяем всю документацию. У нас в машинах, которые привозят наш товар, установлены термодатчики. И мы считываем, у нас флешечки, мы считываем на компьютере, и мы видим весь маршрут, какая температура была в машине на протяжении всего движения этого транспорта. Просматриваем очень внимательно органолептику, ящички, как они сложены, как они запалетованы, как они хранились. У нас есть специальные отдельные холодильные камеры, где температура 0-2 градуса, где хранится продукция, которая не выложена еще на витрину. Рейди відбувалися без спеціальної апаратури. Рибу на експертизу ніхто не прав. І за її якість відповідати Держпродспоживслужба не може. Тому знімальну групу зацікавило одне питання. І коли приїжджаєте до супермаркету, що саме ви перевіряєте? Ми перевіряємо умови зберігання, вимоги до маркування продукту та вимоги, що забезпечують простежуваність продукту, звідки він потрапив і яким чином здійснюється його реалізація. За отриманою інформацією, рибна продукція у наші супермаркети надходить з багатьох областей України. Комісія впевнилася, що порушень зберігання та транспортування продукції немає. На даний час, за результатами перевірки, ми задоволені станом обігу рибної продукції в супермаркетах міста Бердянська, тому що вся продукція маркована відповідно вимог законодавства і зберігається в умовах, що відповідають вимогам нормативних документів. Холодильний ланцюг забезпечений в повному обсязі. Далі у випуску традиційний огляд подій. У двоповерховому гаражі виготовляли зброю. Підпильний цех викрили спецпідрозділ «Кобра» разом із слідчими Національної поліції. В організації бізнесу підозрюється власник гаражу – житель Запоріжжя. Під час обшуку правоохоронці вилучили станки для виробництва боєприпасів, патрони різного калібру, 7 рушниць для полювання та 3 пістолети. Зброю віддали на експертизу. Засновнику протизаконного бізнесу загрожує до 7 років позбавлення волі. Гастролери з Донбасу полювали за золотими прикрасами. 3 жителів Маріуполя підозрюються у скоєнні 5 пограбувань у різних районах Запоріжжя – Вознесенівському, Шевченківському та Комунарському. За свідченнями постраждалих, зловмисники працювали за однаковою схемою. Один зривав золоту прикрасу з жінки, другий його страхував, третій чекав в авто. Нині триває слідство. Затриманих перевірятимуть на причетність до скоєння схожих злочинів на території Запорізької області та за її межами.
Розлений спирт. Підпильний цех працював на базі одного з фармакологічних підприємств. Ділки розливали у пляшки фальсифікат, наклеювали етикетки відомого виробника та реалізовували у торгівельній мережі. Під час обшуку співробітники головного управління Національної поліції в Запорізькій області вилучили лінію з виготовлення та розливу. 32 256 літрів підробленої продукції, скляну тару та поліграфічну продукцію, а також документацію, що свідчить про незаконну діяльність. Встановлюється коло осіб, причетних до нелегального бізнесу. Не роз'їхалися, жінка-водій наздогнала колону військової техніки. ДТП трапилася поблизу селища Новомиколаївка Запорізької області. За словами свідків, водій Hyundai намагалася обігнати колону кразів. У результаті невдалого маневру обидві машини відкинула на узбіччя. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Пом'яло тільки легковик. Серпневий призов до Нацгвардії оголошено указом президента України. Лави мають поповнити 50 призовників із Запорізької області віком від 20 до 27 років, повідомив заступник обласного військового комісара по роботі з особовим складом і громадськістю підполковник Роман Романюк. Відправлення до військових частин задля проходження строкової військової служби відбуватиметься з 8 по 18 серпня. З ефіру зникають запорізькі телеканали, що працюють у цифровому форматі. Протягом останніх кількох місяців відсутність сигналу на своїх екранах спостерігають жителі наукового містечка, що розташоване на острові Хортиця. В чому причина, дізнавалася Інна Халеб. Валентина Луцик без місцевих новин життя не уявляє. Очолює первинну ветеранську організацію острова Хортиця. Розповідає, завжди дивилася телевізор у цифровому форматі Т2. Та останнім часом із 32 каналів працюють тільки 4, та й ті центральні. Замість блакитного екрану – повідомлення про відсутність сигналу. Не працюють наші канали, що мені обідно, що запорожські. Я не можу, не обізнана. Громадянка получається. Вот, а для мене це життєво необхідно. Можливість дивитися 32 канали у цифровому форматі з'явилася на острові Хортиця у 2012 році. Тоді пільговим категоріям населення безплатно роздавали тюнери в рамках державної соціальної акції. Нині ж проблеми в роботі обладнання фіксує дедалі більше родин. Буде три. Як нам видали, як інваліду йому дали тюнер, він його має. Все було отлично. А сейчас пропадали программы, пропали. Вот. І, ну, в общем, что-то збой. В обласному передавальному центрі запевняють, у Запоріжжі проблем із ретрансляцією цифрового сигналу немає. Втім, із подібними проблемами звертаються чимало абонентів. Як свідчить практика, частіше за все потрібно ремонтувати антенну або ж тюнер. Проходить період якийсь, да? І, ну, техніка, вона ж теж якби знашується, теж якби, тобто вони роблять на определенний період. Тобто потрібно обновляти те же тюнера, то есть те же прошивки, то есть техника все время идет вперед. Поэтому лучше, конечно, там 2-3 года проходит, ну 3-4 года проходит, ну и как бы поменять. Під час дії пільгової програми тюнери за рахунок держави отримали незахищені категорії населення – пенсіонери та інваліди, яким ремонт відповідної техніки не по кишені. Допомогти не можуть і в місцевому департаменті соціального захисту населення. Зазначають, відповідна програма давно завершена, тож обміняти обладнання чи отримати нове неможливо. Вихід чимало родин знайшли, відімкнули тюнери цифрового мовлення та приймають сигнали звичайними антенами. Правоохоронці та військові потребують поповнення. У зв'язку зі створенням нових служб у відомстві до патрульної поліції Запоріжжя розпочався новий набір. Продовжують його і Збройні сили. Нині потребують воїнів із вузькою спеціалізацією. Кандидатів шукають на ярмарках вакансій. У патрульній поліції запроваджують підрозділи тактичного реагування. Групи зі спеціально навчених правоохоронців, основне завдання котрих – боротьба з вуличною злочинністю. Для нових служб необхідні 120 працівників. Завдяки попередньому ярмарку вакансій до конкурсного відбору на 193 посади долучилися близько 1000 кандидатів. Ми плануємо запустити траси обласного значення. Туди підуть люди, які підуть з міста Запоріжжя патрулювати траси аж до міста Бердянськ. І це в першу чергу люди, які будуть навчатися
навчатися вже, які йдуть в цей набір, вони теж будуть йти на цю роботу. Бажаючих зробити військову службу своєю професією в Запорізькій області вистачає, але не так легко знайти спеціалістів із окремих галузей, констатують в обласному військкоматі. Нині найбільш затребувані бійці для екіпажу бойових машин – оператори-навідники, механіки-водії, командири. За словами заступника обласного військового комісара Романа Романіка, служба за контрактом дає не тільки досвід, але й стабільний заробіток. В середньому виходить близько 10 тисяч для військовослужбовця, який служить не в зоні АТО, плюс йдуть надбавки 7-7,5 тисяч гривень за місяць перебування додатково до тої заробітної платні, які отримує в зоні антитерористичної операції. Протягом останнього півріччя після військових ярмарків вакансій до військкоматів області звернулося понад 1000 кандидатів. З них лави Збройних сил поповнили 185 осіб. Найчастіше претенденти не проходять відбір через наявність судимостей та морально-психічні фактори. В обласному центрі зайнятості констатують певне поліпшення ситуації з робочими місцями. Ринок праці у нас сьогодні шикарний. Ми маємо 17,5 тисяч стоящих на обліку, ми маємо 15 тисяч працевлаштованих. Це на дату 17,5 тисяч. Ми маємо 15 тисяч працевлаштованих за перше півріччя 2017 року. Ми маємо на 30% вакансій більше, ніж це було на аналогічний період минулого року. Помітною проблемою залишаються підприємства, котрі не повідомляють центрам зайнятості про нові вакансії. Через них торік співвідношення тих, хто звернувся до центрів, і тих, хто працевлаштувався, складало 46%. Іменні стипендії на честь перших урядовців, створення Ради прем'єрів. Про це йшлося на урочистому засіданні Кабінету міністрів. Щоб відзначити 100-річчя українського уряду, запросили й колишніх посадовців. Про перших держслужбовців показали міні-фільм. А світлини міністрів різних часів зібрали у фотоальбомі. Про все це Дмитро Грінченко. Перший український уряд ходив на роботу сюди, до нинішнього міського будинку вчителя. 8 генеральних секретарів та писар на чолі – Володимир Винниченко. Тут же працювала і Центральна Рада. Створити уряд тогочасні революціонери вирішили тоді, коли побачили. Із російським політикумом домовлятися складно чи й неможливо, розповідає історик Віталій Скальський. Втім, і тоді не обійшлося без суперечок. Більш радикальні сили виступали, що там в резолюції треба написати, що це уряд, і от, власне, як уряд він мусить звучати скрізь. Більш помірковані наполягали на тому, що треба уникнути слово «уряд», що треба сказати «революційний орган», ще якось, але по факту це був уряд. Обраних урядовців було 9. В нинішньому уряді більше як 20. Перегукуються й посади. Зокрема, генписар Павло Христюк – це як міністр Кабінету міністрів. А от генсек військових справ Симон Петлюра зараз називався би міністром оборони. Щоправда, сучасні урядовці не починають з нуля, як це було 100 років тому. Перші засідання відбувалися от в цьому будинку Української Центральної Ради, в якомусь там закапелочку, не було ні столів, ні стільців, це все сам голова Генерального секретаріату Володимир Винниченко мусив купувати. Є навіть такі нечіткі свідчення, що замість перших столів були креслярські дошки. Своїх далеких попередників теперішні урядовці згадали в клубі Кабінету міністрів. Дивилися про них фільм, зібралися заснувати іменні стипендії на честь першопрохідців. Говорили й про ремонт будівлі, де засідала і Центральна Рада, і Генсекретаріат. Вітражі, які на горі, вони розсипаються. Тому будинок потрібно давати на реставрацію, але з тою умовою, що він буде саме відповідати тій діяльності, яка була і 100 років тому назад, в тому числі і музею революції. І якщо посадовців нового часу, як сказав сьогодні екс-прем'єр Яценюк, розсудить історія, то внесок перших дослідники минувшини вже оцінили. Оця от діяльність в 17-му році дала підстави потім боротися і під час Другої світової, міжвоєнний час, під час Другої світової, і вже за незалежності. Тобто багато, от тоді була закладена основа нашої державності. Нагадаю, впродовж 4 років, із 2017 по 2021, Україна вшановує події та осіб, що пов'язані з українською революцією початку ХХ століття. Розпочали цієї весни, коли 100 років виповнилося Центральній Раді. На цьому все. Дякуємо, що були з нами. Гарного вам настрою і всього найкращого.